минулий тиждень ми закінчили встановлювати усі вікна. Проводимо також роботи по прокладанню силових вже дротів для запитки квартир у першому, другому під'їздах на сходових рядинах. Проводимо штукатурні роботи у першому, другому та третьому під'їздах. І наразі це основний акцент – зробити зараз штукатурку. На наступному тижні ми продовжуємо штукатурити стіни квартир і почнемо робити каналізацію в квартирах.